І насамперед про кількість заражених на коронавірус українців. Офіційно вже підтверджено 97 випадків. Тепер інфіковані ті, хто не був за кордоном, а лише спілкувався з тими, хто повернулися додому. Відтак COVID-19 отримав українську прописку. Як країна намагається зупинити поширення вірусу? І чому люди похилого віку, попри небезпеку, не лишаються вдома? В Україні вже підтвердили 97 випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Найбільше інфікованих у Чернівецькій області. Там 13 нових випадків, загалом 38 хворих. Найбільше це село Колінківці Хотинського району, там встановлено 12 осіб, у місті Хотині одна особа, у селі Брусниця Кіцманського району семеро осіб. Всі нові випадки у людей, які контактували з хворими на коронавірус і за кордоном не були. Нині в Україні досліджують майже 800 підозр на COVID-19. Дослідження проводяться в нас сьогодні як експрес-тестами, які вже також показують певні позитивні результати, так і які після цього, після проведення експрес-тестами, ми направляємо зразки на дослідження до вірусологічних лабораторій. У столиці впродовж доби ще 4 лабораторно підтверджені випадки на коронавірус. Загалом у Києві 28 хворих. Протестовано майже 1300 людей. Такі дані озвучив мер Віталій Кличко. За його словами, більшість хворих привезли інфекцію з-за кордону. Кличко просить відповідні служби ретельніше контролювати стан здоров'я українців, які повертаються додому, та інформувати їх про двотижневу самоізоляцію. А від власників торгівельних мереж вимагає не спекулювати на цінах в маркетах. Як міська влада, ми не маємо можливості контролювати ринкові ціни. Тому я хочу звернутися до антимонопольного комітету. Бізнес є бізнес, а є насправді мародерство. На Львівщині запровадили режим надзвичайної ситуації через зареєстрований випадок інфікування. Загалом надзвичайну ситуацію оголошено ще у Тернопільській та Черкаській областях. Відтепер це 9 областей України. В Одесі громадський транспорт через карантин перейшов на спецрежим. Спершу в місті просили пенсіонерів та пільговиків максимально скоротити поїздки. Та вразливі до коронавірусу старші люди не припиняли штурмувати трамваї та тролейбуси. Тож віднині громадським транспортом зможуть користуватися лише ті, хто забезпечує життєдіяльність міста. Я прошу к этому отнестись с пониманием. Это вынужденные меры. Это те меры, которые сегодня принимаются нами для спасения жизни людей. У Луцьку почали знезаражувати тротуари та дороги. Десь розчин створили на основі гіпохлориду натрію. Машина порядка хватає на 15 кілометрів. В місті Луцьку 360 кілометрів всього асфальтованих доріг. А у Рівному рятувальники навчають технічний персонал ОСББ, як правильно дезінфікувати під'їзди багатоквартирних будинків, щоб це було ефективно та без шкоди для самих мешканців. І поки місто усіх спеціальними дезрозчинами забезпечити не може, радять використовувати звичайну хлорку. Тетяна Анкудінова, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.